Ми рекомендуватимемо торгівельним мережам пропонувати своїм покупцям альтернативу поліетиленових пакетів. Тобто це можуть бути паперові, це може бути з джуту, з льону, тобто це може бути з біополімерного матеріалу, ті, що розкладаються набагато швидше, або багаторазові сумки. Хочу наголосити на тому, що рішення, звісно, буде носити рекомендативний характер, але я сподіваюся, що воно буде спонукати і мешканців, і власників торгівельних мереж йти до змін.